У центральному суді міста Миколаєва відбулось перше підготовче засідання у справі про зґвалтування 12-річної дівчини. Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних підприємств затвердила нові тарифи на тепло. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Володимир Степанов. Доброго ранку. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. У Центральному суді міста Миколаєва відбулось перше підготовче засідання у справі про зґвалтування 12-річної дівчини. Підозрюваних троє. Двох було затримано, третій перебуває у розшуку. Сьогодні до суду прибув один підозрюваний. Інший затриманий підозрюваний знаходиться під домашнім арештом. До суду не з'явився. Для роз'яснення суд надав слово прокурору Артему Шинкарюку. Вручена повістка посудова, викликали не йому, а його матері. Як мати в своїх пояснення повідомила, її син Віскалін на даний час перебуває на роботі, його телефон відключений. Прошу долучити ці документи до судової справи і разом з тим вважаю, що проведення підготовчого судового засідання з питань призначення справи до судового засідання неможливо без участі обвинуваченого Віскаліна, але вважаю за необхідне вирішити питання щодо продовження чи зміни запобіжного заходу обвинуваченому Жуковському, оскільки срок також полягає на 100 років. Адвокати підозрюваних Юлія Гордійчук та Леонід Петровський підтримали прохання прокурора про перенесення підготовчого засідання у зв'язку з відсутністю в залі суду другого підозрюваного та потерпілої. Але адвокат Юлія Гордійчук не згодна з продовженням міри запобіжного заходу для свого підзахисного у вигляді тримання під вартою. Підстав для задоволення клопотання немає, не вбачаю. Крім того, вважаю, що можливо обрати моєму підзахисному запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту, який буде достатнім для виконання покладеного на нього процесуального обов'язку. Також адвокат Юлія Гордійчук висловила прохання до суду про закрите судове провадження. Злочин скоєний стосується малолітньої особи, можуть бути відкриті відомості, які не, я вважаю, не мають бути відомі для широкого. Прокурор Артем Шинкарюк підтримав прохання адвоката Юлії Гордійчук про ведення закритого судового засідання. Я вважаю, що судове засідання дійсно має бути в закритому режимі, оскільки злочин стосовно проти статевої свободи, статевої недоторканності, в першу чергу, ця інформація дійсно не має бути відома широкому загалу і потерпіло внесення малолітньою особою, що також може в неї негативно вплинути. Суд пішов до нарадчої кімнати. Рішення суду продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою підозрюваного, що з'явився до зали суду. Підозрюваному, що не прибув на засідання суду, буде назначено нову дату та проведено повторне підготовче засідання. Останній підозрюваний у розшуку. Подальші засідання справи будуть закритими. Прокурор Артем Шинкарюк розповів про подальші дії. Будуть досліджуватися всі докази, допитуватися свідки. Поки що зарано говорити про якесь покарання, вона має бути доведена законним чином. Нагадаємо, 14 червня в центрі Миколаєва чоловіки зґвалтували 12-річну дівчинку. Це сталося у дворі за магазином «Сотка». Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних підприємств затвердила нові тарифи на тепло, які почнуть діяти з 1 січня 2019 року. Ситуацію телефоном прокоментував директор Миколаївської ТЕЦ Юрій Кішко. І збільшилося, і зменшилося. Для населення відсоток зростання 20,79%. Для бюджетних установ зменшення відбулося 12,47%. Для релігійних організацій збільшилося на 77,83%. Іншим споживачам зменшилося на 12,47%. Взагалі тариф буде такий. Населення 12,32%. Бюджетні установи 12,72%. Релігійні організації 12,71%.
інші споживачі – 12,72. Зміну тарифів спричинило підвищення ціни на газ. Теплопостачаючі підприємства вже понад місяць купують його за новими цінами, а споживачі сплачуватимуть за старими тарифами до 1 січня. Механізм компенсації збитків теплопостачаючим компаніям поки що не розробили. Його має повідомити Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних підприємств. А зараз я передаю слово студії «Нового дня». Наступний випуск новин дивіться о 13:30. Побачимось!